Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. На Росії на заміну мережі «Макдональдс» прийшла локалізована версія – вкусна і точка. Найбільше обурення викликав логотип нової мережі. Вона схожа на перевернуте лого мережі українських АЗС «ВОГ». Однак журналіст Денис Казанський з'ясував ще цікавішу деталь. Лого російської фастфуд-мережі найбільше схоже на лого португальського виробника корму для тварин «Matos Mix». Сподіваємось, на смак це локалізоване лайно, таке ж як корм для тварин. Щодо інших новин з Запоребрика, то автоконцерн Hyundai вирішив призупинити проект реконструкції колишнього автозаводу General Motors в Петербурзі, в який планували вкласти 36 мільярдів рублів. Тут нагадаємо, що російський автопром теж на всю впроваджує локалізацію. Минулого разу ми розповідали про оновлену ладу Гранту без подушок безпеки та антиблокувальних гальм. Що ж, ми лише раді чути, що росіяни готові знищувати себе самі своїми ж товарами. А тим часом падіння доходів росіян стає все складніше приховувати. В економічній правді підрахували, росіяни масово переходять на дискаунтери і магазини доступних цін. За підсумками 5 місяців 2022 року, продажі магазинів таких форматів зросли у 16 разів. Щодо української економіки, то відновлення триває і бізнес поступово оживає. Ба більше, відкриваються нові підприємства. Їх за минулі 3 місяці з'явилося 30 тисяч. У лідерах комп'ютерне програмування. Крім того, протягом травня в Україні щотижня реєструвалися від 3 до 4,5 тисяч ФОПів, порахували в Open Data Bot. Тим часом наші партнери не втомлюються нам допомагати. Сьогодні МЗС Естонії спільно з Міністерством економіки і комунікації передали перші 5 автобусів для Бучанського району Київщини. Ще 30 заплановані. А архітектор і урбаніст Хірокі Мацура розробить майстер-план, тобто стратегію просторового розвитку Ірпеня. Велика Британія передала МОЗ 5 швидких для потреб українських медиків та захисників. А Rolls-Royce передала МОЗ 2 надпотужні генератори. Один такий генератор здатен забезпечувати роботу не лише однієї будівлі, але й усіх корпусів, якщо це велика обласна лікарня. Генератори вже розподілені і відправлені до закладів охорони здоров'я. Один такий уже доставлено у Київську обласну лікарню, інший буде забезпечувати роботу закладу в екстрених ситуаціях у Миколаєві. Триває і пошук шляхів вирішення проблеми з українським зерном. Країни-учасники Світової організації торгівлі, серед яких Євросоюз та США, підписали спільно заяву щодо підтримки України, проти якої Кремль розв'язав неспровоковану війну. Українській державі пообіцяли, зокрема, допомогти з експортом зерна. А сьогодні до порту Ла Корунья в Іспанії прибуло українське судно, завантажене 18 тисячами тоннами кукурудзи. Це перша партія українських зернових продуктів, яку доставили новим морським шляхом через Балтійське море, щоб уникнути заблокованих Росією портів України. Крім того, Україні вже вдалося організувати 2 шляхи експорту зерна – через Румунію та Польщу, і ведуться переговори щодо третього із країнами Балтії. Тим часом «Укрзалізниця» досягла логістичної стелі. У травні Україна наростила експорт зернових вантажів через залізницю на 20,4% порівняно з квітнем. За місяць вдалося перевезти до 807 тисяч тонн зерна. Щодо допомоги зброєю, то німецька компанія Rheinmetall повідомила, що готова негайно передати Україні декілька броньованих машин «Мардер». Вони були зняті зі зберігання, модернізовані і тепер чекають лише дозволу від уряду. Також Україна отримає 7 самохідних гаубиць «Панцергаубіце 2000» з Німеччини приблизно 22 червня. Про це повідомив посол України в Німеччині Андрій Мельник. Щодо дипломатичної підтримки, то президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн після візиту до Києва запевнила, що Єврокомісія завершить роботу над рекомендаціями щодо надання Україні статусу кандидата до ЄС до кінця наступного тижня. І навіть світовий бізнес не втомлюється допомагати Україні. Наприклад, днями канадський бренд Melech Perfumes випустив парфуми «Слава Україні». $50 з кожної пляшки відправлятимуть на рахунок Нацбанку для підтримки української армії. От лишень послухайте, скільки новин про допомогу і підтримку лише за останні 3 дні. А Росія тим часом у своїх пропагандистських каналах запевняє, що Офіс президента нібито навмисне вимагає від Збройних сил України боротися за Сєвєродонецьк,
аби так тиснути на Захід і продовжувати отримувати зброю. Але справа у тому, що Збройні сили України будуть повертати всі тимчасово окуповані території України. Ми робимо це не задля подачок від Заходу, а для того, щоб боронити свою державу, суверенітет та нашу молоду демократію. Допомога Заходу, безумовно, потрібна і важлива. Але і країни Європи розуміють, що якщо зараз вони не допоможуть Україні і не стримують разом із нами Росію, наступною ціллю так званої спецоперації РФ будуть країни Європи. Справа у тому, що цих намірів не приховують ані пропагандисти, ані сам очільник держави-терориста Володимир Путін. Тому наш спільний спротив може врятувати не лише Україну, а й увесь світ. І, до речі, про втрати ворога. 32 300 орків вже відправилися на концерт Кобзона. Крім того, на металобрухт пустили ще й 1432 танки, 3492 бронемашини, 585 безпілотників, 718 артилерійських систем та 391 гелікоптер та літак. Сьогодні угрупування об'єднаних сил повідомило, що нещодавно наші воїни звільнили три села на Донеччині і просунули ділянку фронту на 15 кілометрів. Також сьогодні на Луганщині за допомогою реактивної системи залпового вогню спалено три ворожих гради, які противник застосовував для обстрілів Сєвєродонецька. Такі новини, тож із вірою у всі сили оборони України. Бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!